Проїзд автомобільними дорогами Хмельницької області забезпечений у повному обсязі. І цієї ночі, і минулої ночі, від самого початку снігопаду, дорожні служби області працюють в цілодобовому режимі. Проходить очистка дорожнього покриття від снігової каші і обробляється дорожнє покриття протижеледними матеріалами. Аж таких ускладнень і заторів не помічалося, так як снігопад був не такий інтенсивний і великий. Ожеледь покривала дорожнє покриття, але її ліквідовували піщано-соляними сумішами.